Україна відзначає День Національної гвардії, про військових, їх роль на фронті та подвиги. Говоритимемо сьогодні впродовж всього ефіру, а просто зараз пропоную подивитися історію бійця Нацгвардії з Запоріжжя Михайла. Він пройшов пекло Азовсталі, витримав російський полон і, не дивлячись на важке поранення, відновився і вже знову в строю. Про незламність духу Інна Гогой. Він обожнює риболовлю, а в дитинстві мріяв стати військовим. Нацгвардієць Михайло із позивним «Класик» ділиться з нами історією життя та боротьби. На війні він вже 9 років. Разом із побратимами брав участь у боях за Ямпіль, Миколаївку, Лиман. Виконував завдання на Маріупольському напрямку. Там зустрів і початок великої війни. Вже десь на 7-му чи на 6-му ранку вже пішли прильоти по Маріуполю, по самому безпосередньо. Місто дуже швидко знищували. З того, що вони працювали от так же рандомно, по будинкам танки просто виїжджали, наприклад, візьмемо танки, там артилерія, вони просто знищували от передні там будинки, плюс літаки, і лупили з усіх сторін. Михайло згадує, на початку березня місто вже було в облозі. Попри значну перевагу ворожої сили, наші воїни мужньо стримували російську навалу. Класик протримався до 4 квітня, поки його не поранили. У ліву руку нацгвардійця влучило з півдесятка ворожих куль. Бійця евакуювали у шпиталь на Азовсталі. У бункерах комбінату медики зробили йому операцію. Перші слова мої були, коли я зайшов в цей в операційну, там операційна імпровізована була. Кажу, ну що, кажу, мужики, рука моя тут залишиться. Медики, вони працювали, вони постійно були 24/7. Хірурги постійно операції проводили. Деякі операції були такі по 7-8 годин. Фактично вони людей доставали з того світу. Все утриматися додавала безмежна любов до життя, згадує боєць. І попри далеку відстань, підтримка коханої дружини. Нічого не приховував, я їй написав, що я отримав, ну, живий, але не зовсім здоровий, отримав поранення і ампутували ліву руку. І ті слова, які вона мені написала, я ніколи не забуду. Це було «не переживай, все буде добре і з усім справимося разом». На Азовсталі нацгвардієць пробув 82 доби, і кожну з них він проживав як останню. Намагаючись захопити територію заводу, росіяни обстрілювали його з усієї можливої зброї. Тільки авіаударів за добу приходилось близько 200 авіаударів, не рахуючи артилерії, танків, корабельної артилерії, реактивної артилерії. Тобто стріляли з усього, що можна. І саме страшне для нас, для мене особисто, було загинути під завалами там просто. Втім, Михайлові вдалося витримати і пекло Азовсталі, і півтора місяця російського полону в колонії в Оленівці. Морально давили, були такі моменти, а ми були повністю відрізані від інформаційного простору, від те, що робиться в Україні. 29 червня Михайло разом з іншими захисниками України повернувся додому. Зараз класик знову в строю. Каже, єдине, про що мріє – це наша перемога. І він робитиме усе, щоб наблизити цей день. Ну, в кожної людини є свій фронт. Тобто ти свою користь, яку міг принести на той час, ти приніс. А зараз ти можеш принести іншу користь, але не потрібно себе десь ховати і ховатись взагалі від життя, а надалі. Михайло переконаний, якби російська чума не намагалася скосити українців, їй це не вдасться. Із Запоріжжя з вірою в перемогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».